Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час погодних новин» з вами Яна Кондратєва. І маю нагоду привітати усіх із початком календарної осені. Якщо вірити усім прикметам, про які ми говорили влітку, вересень подарує нам достатньо сонця і теплих обіймів. Але не будемо зазирати аж надто далеко, поки що дивимось тільки на карту середи. Сонячна активність залишається помірною, ультрафіолетовий індекс 5, ми у безпеці. Погодному покровителю Дніпра, здається, не повідомили, що вже осінь, мабуть, він був поза зоною. Температура повітря наближається до 36 із плюсом, а вранці-ввечері 23-24 вище нуля, без опадів, без вітру, без проблем з атмосферним тиском. Найвищі цифри Марганця і Нікополя – плюс 32 градуси протягом дня, 24-26 вище нуля. Східний вітер надто сухий і лінивий. Від нього не варто чекати ані вологи, ані свіжості. Жовті води, Кривий Ріг – дивлюсь на ваші показники і думаю, а це точно осінь. Плюс 34 градуси на екваторі дня і абсолютно чисто небо над головою. Південно-східний вітер розженеться до 11 метрів за секунду, але хмарки на його заклики відповідати не збираються. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Якщо вам і потрібні парасолі, то лише від сонця. Повітря розгріється до 36 градусів вранці та ввечері 23-24 із плюсом. Середа мене без опадів, яких я, в принципі, на погодній карті регіону до п'ятниці не бачу. На морському узбережжі Азова 2 вересня трохи душне. Максимальна температура повітря у Бердянську – 28, але відчувається як плюс 31. Атмосферу пустелі допомагає створити ще й гарячий східний вітер, його швидкість – до 12 метрів за секунду. Вода в морі достатньо тепла для купання, плюс 25 у середньому. Які осінні квіти є найбільш популярні та улюблені? Я б назвала 4. Айстри, жоржини, чорнобривці та хризантеми. Історію про айстри собі вже забрав мій колега-синоптик Ед, то моя квітка сьогодні – жоржина. А значить, я трохи мексиканка. Бо жоржина – національна квітка Мексики. Аборигени називають її чічіпатель. Туди вона потрапила з Іспанії, де король так її вподобав, що наказав створити жоржиновий парк. У 19 столітті Європа пережила жоржинову лихоманку. Це був золотий період. Ціни на зрізані квіти і бульби так підскочили, що бідні садівники стали майже мільйонерами. Англійці вважають жоржини квітами успішних і впевнених в собі людей. Думаю, це тому, що квітка має міцне і масивне стебло. Жоржини дарують і чоловікам, і жінкам, і королям, і королевам. Квіти вишукані та шляхетні, а розмаїття кольорів дає кожному створити свій унікальний букет. З вами була Яна Кондратєва. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!